наша коза з Києву, з Троєщини, з довгими кісьми, крутими рогами та довгими ногами. Хто хоче купити мою козу? Купуйте, купуйте мою козу! У тебе коза крадена, а не куплена. Та то ще облуплена! Облуплена? Ану візьми, сказав боки, та й покажи свої скоки. Го-го-го, коза! Го-го, біла я, го-го, сіра я, го-го, бистра я. Ой, розходилась, розвеселилась по всьому двору, по веселому. Де коза ходи, там жито роди. Кізонько моя любонько, по гірці скакала й ніженьки поламала, нежива стала. Що будемо робити? Що будемо робити? Треба лікаря викликати, козу нашу лікувати. Та де ж його в селі взяти? А я тут лікар, медицинський аптекар, лікую всіх без перестанку, щоденно, з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати? О! Коза, послухаємо вашу козу. Що рано допомогу треба? Несіть мені лікарство. Та наша коза такого пити не буде. Усі кози п'ють, і вона вип'є. Несіть мені шприц. Ой-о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 й-
танцювати. На горі вовчок. З вовченятами, в долині коза, з козенятами. Як прийшов вовчок, за козу чок-чок, а вовченята, за козенята, наша я коза і збугалася. Сухіло зоньки заховалася, як лягла спати, не могла стати. Просив, що дати, чи ковбаси цю, чи кусок сала, щоб коза встала. Уставай, коза, розвеселіся, по всьому дому та й розходіся. По всьому дому, пан господарю, ще й господини, ще й її діткам, ще й маленічкам. Ой, вставай, коза, пробудися, нашому паничу в ноги поклонися. Попросив нашого пана Мірочку віса, щоб ти, наша коза, сита я була. А ще того мало, треба три куски сала. Четвертий пиріг та вже козу на пиріг. Вставай, коза, вставай, біла я, вставай, сіра я, вставай, бистра я. Господар іде, ковбасу несе, а ще й голубець, на цьому кінець. А що, вже конець? Ні! А що ще? Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю. Зі святом вас вітаю! Господаруйку, красний паничу! Щедрий вечір, красний паничу! Ти тут киживеш, не собі даєш! Щедрий вечір, не собі даєш! Вже твого двора турки зайняли! Щедрий вечір, турки зайняли! Вечорі з татарами. Я ті турки конем витопчу. Щедрий вечор конем витопчу. Конем витопчу, мечем висічу. Щедрий вечор мечем висічу. Мечем висічу, тройворіт зроблю. Щедрий вечор тройворіт зроблю. Сходить. Щедрий вечір, сонечко сходить. Другий воротя.
Щедрий вечір місячок сходить. Третіх воротя сам молод стоїть. Щедрий вечір сам молод стоїть. Сам молод стоїть, шапочку носить. Щедрий вечір шапочку носить. А в тій шапочці та й три зілячки. Щедрий вечір та й три зілячки. Одне зілячко та Василічко. Щедрий вечір та Василічко. Друге зілячко та любисточок. Щедрий вечір та любисточок. Третє зілячко червона рожа. Щедрий вечір червона рожа. Щоб у вас, господарі, голова не боліла. Бажаю вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало. Просимо далі не сумувати, а веселитись і посміхати. Щоб і в банку, і в кишені були гривні та зелені. Щоб в усяку пору року радості було ні в року. Щоб успіх та бажання були сили та достаток. Все найкраще, щоб збулося, і щасливо вам жилося. Коляд, колядниця, добра поляниця, я мала дитина, стою під хатиною, сопілочку граю, дітям забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка горішки, намалим потішки, горішечки жменьку, сипте нам в кишеньку. А якщо не дасте, то для мене пусте. Христос народився, світ розвеселився. Зі святом! Народився, застеляйте столи, та все білим. Честь.
листям полі плушокоре, а за тим плушком Василь ходить, а за тим плушком Василь ходить. Моланка ходила, Василька просила, Василько, мій батько, пусти мене в хатко. Я жита не жала, чесний хрест держала, золоту кадільницю, кадійтеся, люди, до нас Христос іде, а цього оставте, а нам калач дайте. Та не ламайте! Нам ціленькі дайте. А в печі пироги печуться, а дітям їсти не даються. Один доти заглядав, поки так і не дістав, та й з'їв. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору басало. Довго сала не дістав, послизнувся та й упав, ой, упав. Ой, вийшов хазяїн із хати, та й почав його дрючками вертати. Чекай, чекай, паноче, не порізу поноче на цей раз. А в печі пироги печуться, а дітям їсти не вдаються. Один доти заглядав, поки так і не дістав, та й з'їв. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Шили, шили свитку, та й укоротили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. О, нашої наді, та й не чесана коса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А нашого дядька, та й дядина гладка, що варила, що пекла, неси нам до вікна. Що варила, що пекла, неси нам до вікна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кури попілі, манічка, вставай. Святий вечір, манічка встала, косту чесала. Святий вечір, косту чесала, до церковки йшла. Святий вечір, до церковки йшла, красний паною. Святий вечір, із церковки йшла, святий зориной. Святий вечір, пани стояли, та й не познали. Святий вечір, добрий вечір! Дай Боже, на щастя, на здоров'я, від колядувати і на той рік дочекати.